Юлія Тимошенко відвідала Закарпаття з важливою місією. Мова про прискорення євроінтеграції України. Фактично вже майже почались переговори між Європейським Союзом і Україною щодо вступу України в Європейський Союз. І сьогодні, зараз тут, в Ужгороді, ну, вірніше, під Ужгородом, проводиться дуже важлива подія, називається «Діалоги Моне». Це європейські лідери з лідерами фракцій, з керівництвом парламенту українського проводять якраз всі необхідні переговори для того, щоб український парламент зайняв правильну позицію, правильну стратегію в переговорному процесі. Команда політиків відвідала героїв на пагорбі Слави в Ужгороді, аби віддати шану захисникам. А між тим – щоденна робота, фінансова і гуманітарна підтримка у тилу та на передовій. Тієї правильної уваги, тієї правильної стратегії, того правильного пріоритету на лікування і реабілітацію поранених, на жаль, в країні поки що прямо такого пріоритету немає. І тому, маючи все це знання за півтора роки, розуміючи, що відбувається, я ініціювала в Верховній Раді створення тимчасової слідчої комісії по підвищенню якості, забезпеченості лікування поранених і їх реабілітації. Окрема увага політикині – проблемам військових та їх вирішенню. Щоб наші військові, по-перше, отримали вчасно статус учасника бойових дій. Це дуже важливо. Працюємо в соціальному комітеті, наша команда, для того, щоб прибрати всю бюрократію з отримання нашими пораненими військовими, в тому числі статусів, які дозволяють уже, якщо є такий стан здоров'я, якщо поранення вже несумісне з подальшою службою в армії, з подальшою службою на фронті, ми будемо спрощувати всі бюрократичні процедури, щоб ці військові могли отримати і реабілітацію, і групу інвалідності, і все, що треба. Говорили про бюрократію, роботу Верховної Ради за зачиненими дверима, без допуску журналістів. Також висловили негативне ставлення до заяви прем'єр-міністра Шмигаля щодо стратегії розвитку України як ресурсного центру. Ішлося й про останні законодавчі ініціативи. Додатковий податок на доходи фізичних осіб, який отриманий від підвищеної заробітної плати військових, він не просто йде в громади, а куди він йде? На ті ж військові частини, які розташовані. Він точно йде на ДФТГ, на ДФТГ – це добровольчі формування територіальні, які захищають кожну область. Іде на тероборону, іде на лікарні, які лікують поранених. Тобто ці ресурси, вони йдуть практично те ж саме на те, щоб перемогти в цій війні. І тут чомусь визначилося, що цей ресурс громад заберуть 100% все ПДФО, яке платять люди в погонах, заберуть в центральний бюджет. А що робити на місцях? Черговий законопроект в першому читанні про те, що землі сільгосппризначення, їх цільове призначення може змінюватись для так званих стратегічних проєктів енергетики і інших галузей. Тобто ми чудово розуміємо, куди далі йде цей процес. Тому мене це завжди дивувало і всіх нас. У нас є потужний дрібний сільськогосподарський виробник. У нас є потужні середні корпорації, потужні великі корпорації. Я думаю, як ми вміємо конкурувати на світовому ринку? Ну, ви думаєте, поляки і фермери Польщі просто так блокували просто провезення українського зерна? Вони чудово розуміли, наскільки це конкурент іде в Європейський Союз. Окрема тема – вибори. Юлія Тимошенко озвучила позицію своєї команди. Категорично не можна проводити будь-які вибори під час війни. Це недоречно, аморально та призведе до ослаблення України. Ми не можемо під час війни влаштовувати політичні якісь бої, тому що ми просто не зможемо єдність цю тримати для того, щоб перемогти. А для нас це абсолютний пріоритет. І в цій же частині ми розуміємо, що коли ми отримаємо перемогу, а ми її отримаємо, то нам доведеться ще отримати перемогу на внутрішньому фронті і захистити національні інтереси, суверенне право нашої держави управляти своїм життям і мати право розпоряджатися всіми своїми національними багатствами.
Обговорили також на брифінгу бюджет під час війни, відновлення перевірок бізнесу. Із 3 трильйони 300 мільярдів видаткової частини бюджету, половина – це є дефіцит, це є запозичені кошти, половина бюджету. Це те, що треба ще запозичати. Тобто все, що заробляє українська економіка, український бізнес, який ледь виживає. От, до речі, вчора ще прийняли закон про перевірки, відновлення перевірок по бізнесу. Тобто зараз прийдуть до всього бізнесу, тотально прийдуть. І навіть ті, які ще зараз ледь-ледь працюють, або зупиняться, або людей просто розпустять на вулицю. Додаткове навантаження на бюджет, або люди виїдуть ще додатково за кордон, лишаться без роботи. Це ще одне абсолютно безглузде рішення в час війни. Також політики розклали пріоритети у діяльності, аби перемогти у війні.